Під завалами п'ятиповерхівки, зруйнованої внаслідок ракетного удару росіянами по Кривому Рогу, можуть перебувати ще 7 людей. Рятувальники їх шукають. Про рятувальну операцію розпитаємо у Володимира Орлова, першого заступника голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Володимире, розкажіть, власне, нам, яка зараз ситуація у Кривому Розі? Надзвичайно складна ніч. Дійсно, наші військові збили 3 ракети, але маємо ворожі прильоти. Ракета потрапила в багатоповерхівку, п'ятиповерхівка горить. Пожежники локалізували пожежу на площі майже 700 метрів. 25 людей постраждали, 19 наразі знаходяться в лікарні з різними ступенями важкості поранень. На жаль, маємо наразі вже 6 людей, які загинули. Також ракета попала в приватне підприємство, де наразі триває пошуково-рятувальна операція. Шукають людей, які були в складських приміщеннях. 4 людей звідти госпіталізовані. Маємо прильот біля пожежно-рятувального загону. Також постраждали там 6 автівок поневічені і приватне підприємство, і вибиті шибки в аварійно-рятувальному загоні і вікна. Щодо багатоповерхівки, ви зазначили, що пожежники локалізували вогонь, а взагалі якої руйнації зазнала будівля? З 1 по 4 під'їзд був охоплений полум'ям. Руйнації дуже великі. Можемо констатувати, підраховувати, скажімо так, збитки і дивитися, що сталося вже тільки після того, як буде закінчена пошуково-рятувальна операція і рятувальники, і комунальники розберуть всі завали. Яка допомога буде надана мешканцям цього будинку? Де їм нададуть принаймні тимчасове житло? Ну, з цим питання не стоїть. Місцева влада вже надала оголошення, що є в найближчих там містах, це школи, відповідні гуртожитки, є міста, де можна тимчасово отримати прихисток, і після того, як буде пораховане всі, ну, всі звернуться за допомогою до органів Нацполіції, до місцевої влади, будемо надавати допомогу відповідно і матеріально, і з житлом. Давайте поговоримо і про стан води через підрив Каховської ГЕС. Власне, яка ситуація з питною і з технічною водою в області? В області ситуація стабільна. Постраждали від того, що росіяни взорвали греблю Каховської ГЕС, тільки Криворіжський та Нікопольський район. Якщо казати про Криворіжжя, в нас наразі 2 громади без води. Це Грушівська і Апостолівська. Кривий Ріг питається за рахунок Карачунівського і Південного водосховища. І наразі Південне водосховище десь запас води для міста Кривий Ріг та його околиць на 2 або на 2,5 місяці. Що стосується Нікопольського району, то дійсно громади без води. Як вирішувати це питання? Тому що люди не зможуть вижити без води. Ну, в першу чергу, влада працює, ми не сидимо на містах, і ситуація контрольована. Не можна казати, що люди наразі без води. Тобто, є певні проєкти. Ми розуміли, що така ситуація може бути, тому що рівень вже після того, як росіяни перший раз обстріляли Каховську ГЕС, у нас падав до критичних значень, і були певні напрацювання для того, щоб люди були з водою. Наразі включилися влада, включилися міжнародні організації, постійно є підвоз води. Якщо казати про Криворізький район, то працює 6 пунктів видачі води, майже 400 тонн вже завезено. Якщо казати про Нікопольський район, це 20 цистерн по 70 тонн курсує, вже завезено і постійно курсує залізниця, підвозить воду. Також в нас є 50 пунктів видачі води в цих постраждалих районах, і міжнародні організації надають допомогу і бізнес. Тобто наразі люди дійсно в дискомфортних умовах, але вода є.
Наскільки я пам'ятаю, можливо, зараз помиляюся, в Криворізькому районі будуть встановлювати такі портативні скважини, облаштовувати. Що вам про це відомо? Справа в тому, що не тільки в Криворіжжі це будуть робити, це ми робимо скрізь. Наразі робимо ревізію всіх скважин, які були, який там рівень води, яка там якість води. У всіх лікарнях намагаємось відразу зараз пробурити відповідні скважини для того, щоб пацієнти навіть були навіть з технічною водою. Тобто ситуація не стоїть на місці. Є певні проєкти. Кабмін, теж хочемо подякувати прем'єр-міністру за те, що оперативно надають допомогу. Агентство відновлення Мінінфраструктури вже підрахувало проєкт, який дозволить нам десь за місяця 4 запустити альтернативний водогон, і цей проєкт буде коштувати державі десь 1,5 мільярда гривень. А щодо модернізації водопровідних каналів, взагалі як довго триватиме ця робота і скільки на це потрібно грошей? Стосовно модернізації, я думаю, ми справимось десь на протязі максимум 2 місяців, і вже нам виділено на цю роботу десь 159 мільйонів гривень. А яка на сьогодні ситуація з обстрілами Дніпропетровщини? Де найскладніша зараз ситуація? Найскладніше, як завжди, на Нікопольщині. Сьогодні вночі теж ворог тричі обстріляв Нікопольщину, потерпала Покровська територіальна громада та Марганецька громади. Пошкоджена одна лінія електропередачі. На щастя, жодних жертв немає. А щодо внутрішньо переміщених осіб, чи зросла їх кількість, особливо з тим, що от, складна ситуація на Херсонщині? Ні. У нас ситуація стала, жодних людей, наплива людей ми не бачимо, і в нас ситуація стабільна. І люди з Нікопольщини, навіть які наразі перебувають, теж в складних умовах без води, але нікуди не виїжджають з району. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Навзаєм. Це був Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації.